Закидають балістикою, крилатими ракетами та дронами. Тільки за минулий місяць росіяни запустили по Україні понад 400 ракет різних типів і 600 шахедів. Про це заявив президент. Найчастіше ворог б'є крилатими Х-101 та Х-555. Росіяни їх вдосконалюють і збільшують бойову частину. Які наслідки такої модернізації і скільки у Росії є таких ракет? Далі у матеріалі. Це наслідки ракетних атак по Україні. Знищена інфраструктура, смерті мирних і зруйновані будинки. Тільки від початку цього року Росія запустила по наших землях майже 1000 ракет. Із них майже 300 – це крилаті Х-101 та Х-555. Ними ворог б'є активно від початку повномасштабного вторгнення. За одну атаку можуть запустити до сотні. Після того, як ворог обмежив використання калібрів, стало основною для нього ракетою, яку запускається по Україні масово. Чому? Бо цих ракет росіяни можуть виготовляти чи не найбільше. Компоненти ракет Х-101-555, вона виробляється більше, ніж якісь інші ракети з тієї номенклатури, яку використовують росіяни. В них є потужності виробляти десь в середньому дві ракети на добу. Х-101. Але вони – легка мішень для нашої системи ППО. Нині процент збиття сягає 75, а бувало збивали і 100%. Х-101 – це російська розробка ще 90-х років. Її технічні характеристики. Заявлена дальність складає 5,5 тисяч кілометрів. Щодо ваги бойової частини, то у стандартному виконанні мова йде про приблизно 400 кіло. Але ці ракети постійно модернізують. Зараз збільшили бойову частину удвічі – до 800 кілограмів. Збільшено вдвічі, навіть у тротовому еквіваленті потужності цієї ракети, воно призводить до більших руйнувань. Це, скоріше за все, зроблено за рахунок зменшення дальності дії цієї ракети. А найбільша потенційна загроза модернізованих Х-101 у тому, що друга частина ракети може вибухнути не одразу під час падіння. Це виключно припущення, що, наприклад, друга бойова частина, яка скидається, може бути скинута безпосередньо поряд з об'єктом, який атакується, і мати відкладений підрив. За рахунок того, щоб, наприклад, коли на місце ураження приїдуть рятувальні служби, привести через певний час у дії вже другу бойову частину. Виробництво цих ракет в Росії продовжується, кажуть у ГУР. Та є проблеми з носіями. Х-101 запускають стратегічні бомбардувальники Ту-95. Саме вони є основою військово-повітряного флоту РФ. Утім, далеко не новітньою. Перша модель літака Ту-95 була зроблена ще при Сталіні. Його перший політ було здійснено, перший він піднявся в повітря 12 листопада 1952 року. Так що цей літак, знаєте, пережив від одного диктатора і, сподіваюсь, переживе й другого диктатора. От, хоча краще вони не обидва одночасно відійшли. Ту-95 фактично ровесник Путіна, і за весь час існування Російської Федерації країна не змогла зробити жодного такого бомбардувальника, лише ремонтують старі. На мою думку, стан потребує вже конкретного ремонту і заміни двигунів. Тобто, все, що було, це спроба тримати його в належному стані для того, щоб він виконував функцію по скиданню цих ракет. Але цю функцію він вже не виконує наповну. Кожен такий бомбардувальник може нести одразу до 8 ракет. Утім, окупанти підвішують лише 4. І пуски здійснюють над Каспієм, бо через технічні несправності ракети можуть падати просто на голови самих же росіян. Тому й запускають над морем. Росіяни взагалі планували його використовувати до 20-25 року, оскільки планер ще здатний витримати, скажімо так, експлуатацію до 30-го року. Так вони їх будуть добивати до 30-го року, поки вони не почнуть розвалюватися в повітрі. До того ж, аеродроми з цими літаками атакують невідомі дрони. Так у ніч на п'ятницю БПЛА атакували «Енгельс».
Це аеродром, з якого бомбардувальники злітають запускати ракети по Україні. Тож атаки безпілотників прискорюють перетворення російських тушок на брухт. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».